Кожні дві години в Україні. В ДТП. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним. Вітаю, в ефірі передача «Перевізник». Я її автор і ведучий Олександр Василишин. Сьогодні дивіться про таке. Переодягнувшись козаками, інспектори ДАІ привітали водіїв із святом Покрови і Днем захисника України. Імпровізований флешмоб відбувся на центральній вулиці обласного центру. Аби рухатися далі, кожен автокерманич повинен був довести, що він справжній козак. Приємна несподіванка, як на свято, дуже приємно, тим більше в національних традиціях. Бути помітним у темряві, врятувати власне життя. Світлоповертальні елементи, яскравий одяг, необхідні атрибути пішохода темної пори доби. Позначити себе, щоб водії також могли завчасно їх побачити. Експлуатація і технічне обслуговування гальмівної системи автомобіля, як керуючись власними силами та знаннями, самостійно діагностувати та визначити джерело її несправності, поради нашого постійного експерта. Найбільш часто поломка тормозної системи – це розрушення шланга гідравліки. Замість форми і жетона – традиційний одяг запорізьких козаків – сорочка, шаровари, кафтан, хутряна шапка. Пудова гиря – елементне озброєння, а спортивне приладдя для перевірки водіїв на міць. Свято Покрова Пресвятої Богородиці, свято українського козацтва і свято День захисника України. І ми вирішили сьогодні одягнути український костюм, привітати наших чоловіків за те, що вони захищають Україну. Костюмовані інспектори залишають управління обласної ДАІ і на службовому черговому авто вирушають у святковий рейд. Святковий екіпаж ДАІ до привітання чоловіків зі святом захисників України готовий. На автошляху центральної частини міста козацький пропускний пункт. Зупиняють винятково водіїв чоловіків, але не за порушення, а для привітання зі святом Дня захисника України. Покрова, вона дуже важлива для нас, як для християн, всіх віруючих людей. Це треба в цей день особливо поважно ставитися до всіх. Ну, а по-друге, що цей день визнано Днем захисника Вітчизни. Це також якби надає честь і наснаги нашим людям, щоб ми шанували тих, хто захищається. Більшість автокерманичів, котрих зупиняли, імпровізований флешмоб приємно дивував. Приємна несподіванка, як на свято, дуже приємно, тим більше в національних традиціях. Водіїв у козаки не посвятили, але власну силу потрібно було довести. Аби вирушити далі, кожен підіймає гирі. Миру, бути сильними, вміти захищати свою батьківщину. А водіям, як то кажуть, не гвоздя, не жезла, але такі жезли хай будуть. Цьогоріч на День Покрови Пресвятої Богородиці та українського козацтва в державі також святкують День захисника України. Саме образ козака особлює в собі силу, мужність, свободу та любов до батьківщини. Більшість пішоходів ігнорує таку обов'язкову вимогу, як використання в темну пору доби світлоповертальних елементів на одязі. На превеликий жаль, тому що ризик бути непоміченим, а відтак потрапити в ДТП, зростає в рази. Із погіршенням погодних умов небезпека на дорогах також зростає. Зведення Державтоінспекції рясніють повідомленнями про смерті та каліцтва цієї категорії учасників руху. Раптова поява людини на проїжджій частині – несподіванка для будь-якого водія. Пішоходи нерідко перебільшують власні права та ігнорують обов'язки. Основна проблема в тому, що вони вважають, водій їх бачить. Останній же навпаки помічає такого невидимку надто пізно. Набагато яскравішими джерелами світла для нього є фари зустрічних машин. Кожен повинен дбати про свою безпеку, і це комплекс заходів, так як водії механічних транспортних засобів позначають свої автомобілі саме вімкненням ближнього світла фар або денних ходових вогнів. Так само і пішоходи повинні розуміти, щоб їх вчасно помітили, вони повинні використовувати той одяг, який має світлоповертаючі елементи, а саме, щоб якимось чином
позначити себе, щоб водії також могли завчасно їх побачити. На сьогоднішній день досить багато таких світлоповертаючих елементів, їх також називають флікери, флайтери, за характеристиками яких особа, яка їх використовує в темну пору доби, вона дає можливість водію побачити пішохода, який рухається по узбіччю, до 400 метрів. Фахівці з безпеки руху давно придумали, як зробити пішохода чи велосипедиста помітним для водія. Науковці створили технологію, взявши за основу світловідбивання. Флікери – це маленькі значки або наклейки, які можна розмістити на рюкзаку, куртці, руці або джинсах, а також на взутті. Вони відбивають світло в темряві і допомагають побачити пішохода в нічний час швидше. Одяг із такими елементами введено до євростандарту. Світловідбивачі є необхідним атрибутом для пішохода в країнах ЄС. В Україні за відсутність флікерів поки не штрафують, однак в обов'язках пішохода, відповідно до правил дорожнього руху, зазначено. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи. Хоча поведінка пішоходів на дорозі, як свідчить практика, все ще залишає бажати кращого. Щоб забезпечити безпеку маленьких наших пішоходів дітей, радимо саме батькам попіклуватися про те, щоб їх добре було видно як на тротуарі, так і на узбіччі під час переходу по пішохідній доріжці, використовувати самі світловертаючі елементи або купувати одяг, де вже заводом-виробником є дані вставки, які відбивають світло, і водії вчасно поміщають маленьких наших пішоходів. Зробивши себе помітним на дорозі, ми значно скоротимо кількість дорожніх пригод з тяжкими наслідками. Відмова гальм – це надзвичайно небезпечний випадок, тому що може статися раптово. Зачасти такі збої виникають через небажання водія перевіряти стан гальмівної системи власного автомобіля. Між тим, це запорука і безпечної подорожі, і збереження життя. Найчастіше причиною аварійної відмови гальмівної системи стає обрив шлангів або трубопроводів. Він супроводжується падінням тиску повітря або рівня рідини в системі, що неминуче може призвести до повного відключення робочого механізму. Практично в усіх сучасних автомобілях про таку форс-мажорну ситуацію сигналізує спеціальна лампочка на панелі приладів. При кожному осмотрі автомобіля, коли знаходиться на СТО, або у вас там вдома гараж, не поленитесь там спуститься в яму, посмотрите состояние тормозных шлангов. Если там появились трещинки или так вот резина уже видно, что так старая стала, такой паутиночкой покрывается, такой шланг надо срочно менять. Потом неисправность суппортов. Или клинят поршеньки суппорта вследствие нарушения пыльника, там такие пыльнички стоят, туда попадает влага, песочек. І поршеньок лінії. Автомобіль гальмує за допомогою сили тертя між диском і колодками. Їхня необхідна процедура – своєчасна заміна. Для кожного авто існують свої рекомендації, але в середньому гальмівні диски виходжують 3 заміни колодок. Варто пам'ятати, при руйнуванні відпрацьованого диска ймовірність того, що заклинить колесо, дуже велика. Проте, коли потрібно купувати нові гальмівні колодки, в багатьох машинах сигналізують спеціальні електронні датчики. У разі, якщо таких немає, водієві потрібно ретельно оглянути кожну деталь самостійно. Причому краще це робити на підйомнику. Товщина фракційної накладки в 5 мм означає лише одне – з такими колодками їздити небезпечно. Якщо ви там, ну, скажімо так, прозівали, не побачили, що колодка вже зношена, завжди на дисках є виробітка. І перше, там буквально пару кілометрів, просто при нажатті з'явиться металічний скрежет. Значить, нікуди не їдемо, швидко десь їдемо на станцію, або там, якщо можете, вдома. Сняли колеса, постріли які колодки, поміняли колодки. На перших порах нові колодки будуть не зовсім ефективні, запевняє експерт. Потрібен певний час для адаптації до дисків, тому після їхньої заміни потрібно пам'ятати про додержання безпечної дистанції до транспортного засобу, що рухається попереду. Бувають і такі ситуації, коли при несправності гальмівного циліндра в момент натискання педаль гальм провалюється до самого долу кабіни автомобіля, а назад не повертається. Якщо ви хочете, аби система завжди працювала безвідмовно, регулярно проводьте заміну гальмівної рідини. При використанні різного роду фальсифікату навіть справний і надійний механізм може вийти з ладу за тиждень. Якщо до 3 міняється раз в 2 роки, до 4, до 5 міняється раз в 5 років, із-за чого жидкість тормозна на спиртовій основі, вона гігроскопічна, вона набирає влагу. Мало того, що понижається температура кипіння, різко понижається,
Ну а влага способствует коррозии циліндру. А от уже після корозії ремкомплект, як правило, не допомагає. Система гальмування – одна з найважливіших в автомобілі. Вона складається не лише із, так би мовити, робочої частини, куди входять диски, колодки, циліндр, вакуум, а й такої, що потрібна для утримання авто на нерівній поверхні. Це ручні гальма. Дехто з водіїв не вважає за необхідне ними користуватися. І це цілком зрозуміло, адже поставити авто на ручник при мінусовій температурі і високій вологі повітря означає лише одне – колодки можуть назавжди примерзнути до барабану. Втім, щоб не говорили, а цей вид гальм залишається чи не єдиним надійним рятівником в критичній ситуації. Якщо вдруг відказала у нас система тормозів, там шланг лопнув, щось случилось, це все-таки средство торможення. Ми можемо як-то автомобіль зупинити. Тільки треба не забувати, що кнопочку треба тримати нажатою. Тому що ми можемо затягнути, заблокувати задні колеса, машина стане неуправляємою. Тому тримаємо палець на кнопочці і рычагом тормозимо, якщо чуємо, що на ющу приспустили. А для того, щоб ручник працював довго і надійно, потрібно вчасно його регулювати. Правильним вважають режим, при якому хід роботи ручних гальм в салоні авто піднімається на 3-5 позначок. На сьогодні все. З вами була передача «Перевізник». Зустрінемося за тиждень у цій же порі в ефірі Вінницького державного телебачення. Бережіть себе. Кожні 2 години в Україні. В ДТП. Гине одна людина. -1. Не стань наступним.